А зараз я хочу з великою приємністю представити для вас цього чоловіка. Християнський співак, військовий Ярослав Генник. Ярослав Генник з 2015 року служить в Збройних силах України. Вже порядний такий кавалок часу. Ярослав Генник пише свої пісні. Відомий він також за проєктом Kerygma Project. Відомий також як бард, музикант. Але сьогодні ексклюзивно, дорогі друзі, для глядачів «Живого телебачення», для всіх вас, Ярослав Генник приїхав зі своїми друзями з міста Кам'янця-Подільського і представить нам свою програму музичну разом з гуртом. Отож, Ярослав Генник, сцена ваша, дякуємо. Слава Ісусу Христу, мир вам. Я багато говорити не буду, бо у нас небагато часу, щоб ми могли більше часу присвятити пісням. На початок тільки скажу кілька слів з Євангелія. Так? Останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав на весь голос. Коли хтось спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть з його нутра. І це він казав про Святого Духа, який мали отримати ті, які увірують у нього. Але Дух Святий ще не зійшов, бо Ісус не був прославлений. Але тепер Ісус є прославлений. Наш Господь помер, воскрес, так? Переміг. І зіслав нам цього Святого Духа. Тому цей Дух живе у нас. І першу пісню, яку будемо співати, ми будемо співати про Святого Духа. Так як ми молимося на початку молитву до Святого Духа, так? Так будемо співати пісню про Святого Духа. Бо ми налаштовані міцно співати про Бога і прославляти Його. Вперед! Душа моя спрагла пустеля, прагне Духа Отця. Він і моя скеля, він є подих життя. Дух Святий вогонь із неба, лагідний вітерець, вірний друг. Потреби утішити сердець. Дух Святий вогонь із неба, лагідний вітерець, вірний друг, порадник потреби утішити сердець. Він веде до Ісуса, сила дає боротьбі, розвиває спокуси, радість дарує в журбі. Дух Святий вогонь із неба, лагідний вітерець, вірний друг, порадник потреби утішити сердець. Дух Святий вогонь із неба, лагідний вітерець, вірний друг, порадник потреби утішити сердець. Дух Святий вогонь із неба, лагідний вітерець, гарний початок. Добре, але щоб ви, ну як чудово, правда, коли Господь з нами, хто проти нас. Але, якщо ви християни, так, ми християни, думаємо, що наше життя з Ісусом Христом буде прогулянкою по парку, такою, знаєте, собі мальовничою, то ми, ну, це поганий початок, так? Наше життя є в боротьбі, так? Життя Христа було в боротьбі, і наше також.
в одному з послань апостол Павло каже, що будь добрим воїном Ісуса Христа. Так? Але на нашій стороні той, який переміг. Я вже казав, смерть, гріх, диявола і цей світ. Так що, наступна пісня «Воїн Христа». Щоденно з гріхом і духом зла, бореться, щоб жити з Христом в світлі дня. Чуєш, рай, сурми, збирайся, боги, зодамись у зброю добра. Чуєш, Господь кличе серед темряви зла. Конди посерен бою ворог наступа, огортає сум з ним віра й страх. І Господь з тобою і на крок не відступа. Віри щит і слова меч в руках. Тож наступай, чуєш, рай, сурми, збирайся, боги, зодягнись у зброю добра. Чуєш, Господь кличе серед темряви зла. Бути добрим воїном. Чуєш, рай, сурми, збирайся, боги, зодягнись у зброю добра. Чуєш, Господь кличе серед темряви зла. Бути добрим воїном Христа. Бути воїном Христа. Бути воїном. Трошки вокалу додати в монітор і акустичної гітари. Зараз міняю зброю. Ну і два слова про пісню наступну, яку будемо грати. Пісня називається «Йде мій Господь». Так, бо наш Господь Ісус прийшов вже одного разу, так? І спас кожного з нас своєю жертвою на хресті. Але Боже Слово вірне, і наш Господь прийде другий раз, так? І ми, світ боїться цього другого приходу, бо він ще першого не завжди, ну, не до кінця, може, зауважив, так? Ми, християни, очікуємо приходу нашого Спасителя. Та, тому
посеред цього страху, який панує навколо, так просто чуваємо і очікуємо приходу нашого Господа. Пісня називається «Іде мій Господь». Зараз ви трошки підсіли струни, секунду. Ну, це ще не саме страшне, що може бути. Я довгий час виступав просто як бард, отак, тільки з акустичною гітарою і все. І в мене була одна така ситуація цікава, коли я це був перший мій концерт фактично. І я був на цьому першому концерті, забув слова десь на четвертій пісні. Ну, я думаю, і так, до речі, все гарно йшло до того. Я думаю, що ж робити таке, так? На першу, я так і сказав, кажу глядачам, ну, як глядачам, слухачам, в церкві це було, просто на парафії, моїй рідній парафії в Кам'янці-Подільському. Я кажу, оце ж треба на першому концерті забути слова. Ну, і всі засміялися, і я теж засміявся. Ну, так буває, знаєте, ми люди, ми не все робимо досконало. О. Хоп. Ніби все. Є. Ну, Його не зупинний, іде мій Ісус, цар і Бог, у тебе світ зупинний. Іде мій Господь, чути крок, його не зупинний, іде мій Ісус, цар і Бог, у тебе світ зупинний. Він прийде у славі при сурмі. І збере народи зі землі. Є річі з тих світі. Зерно прийме, спалить полову. Іде мій Господь, чути крок, його не зупинить. Іде мій Ісус, цар і Бог, у тебе світ зупинить. Іде мій Господь, чути крок, його не зупинить. Іде мій Ісус, цар і Бог, у тебе світ зупинить. Він гряде і справедним судом. І ніхто не встоїть перед ним. Лиш оміді з'єднані з Христом. Бога живий воскреслим зроби. Іде мій Господь, чути крок, його не зупинить. Іде мій Ісус, цар і Бог, у тебе світ зупинить. Іде мій Господь, чути крок, його не зупинить. Іде мій Ісус, цар і Бог, у тебе світ зупинить. Він іде святий у грішний світ. Все є явне перед ним. То що ми по душі і гріхи. Крові Христа спасенні крові.
Ісус прийди, Мараната, Ісус прийди, Вітуй славу нас прийми. Мараната, Ісус прийди, Мараната, Ісус прийди, наречена чекає. Ісус прийди, чути крок Його незупинний, війде мій Ісус, цар і Бог, у тебе світ зупити. Отака от апокаліптична пісенька, так? Ну нічого. Пісня повна надії насправді, так? Ну і серйозна. Все-таки серйозний захід, так? Другий прихід нашого Господа. І зараз заспіваємо пісню. Таку, щоб трошки ви відпочили. Дивіться, скажу вам таку просту річ. Зі мною також грають хлопці, наприклад, барабанщик і басист, барабанщик Олександр, басист Микола, вони також є військовослужбовцями і є не військовослужбовцями військового оркестру в нашій частині. І ну, основні заходи, на яких вони останнім часом беруть участь, це поховання наших загиблих бійців. Так? І я собі так перед виступом, мені одна думка така, якби в голові крутилася, і така зрозуміла порівняння для вас. Якою великою ціною, так, ми можемо просто собі зараз співати тут і святкувати це десятиліття, так? І, знаєте, і прихід і служіння Ісуса Христа, Його хресна дорога, це також не була прогулянка в пеклі, в цьому, в парку, так? Ми, як каже Боже Слово, ми куплені високою ціною, так, наше спасіння, стражданнями Ісуса Христа. Але Він воскрес, так? І тому про це пісня. Пісня називається «Велика сила». Я не заслужив, але любов твоя мене омила. Я блукав в гріхах, а ти знайшов мене і спас. О, яка велика незбагненна милість. Бог прийшов у світ, замешка серед нас. Господь, як велика твоя сила, розпали в моїм серці диво, занеси небеса на твої крила, уводи твоїх батьківських долон. Ти простив мене, і моє серце знову жило. В ньому поселилось дивне світло, зникнув страх. Повернув надію сина, сина. Мої ноги скерував на миру шлях. О, мій Господь, як велика твоя сила, розпали в моїм серці диво. Занеси небеса на тоді крила, уподіби твоїх батьківських долон. Уподіби твоїх батьківських долон. Уподіби
твоїх батьківських долон. Мій Господь, як велика твоя сила, розпали в моїм серці диво. Занеси небеса на твої крила, у обійми твоїх батьківських долонь. Мій Господь, як велика твоя сила, розпали у моїм серці твій вогонь. Занеси небеса на твої крила, у обійми твоїх батьківських долонь. У обійми твоїх батьківський долонь. У обійми твоїх батьківських долонь. Якщо можна трошки акустичну гітару і вокал, монітор. І трошки басу менше. Все-все. Так, і тепер ми дійшли до кульмінації, так? Господь проживає у хвалі свого народу, так? Коли діти прославляють Бога, то ну, якби це радує не тільки Бога, так? Це просто потрібно для самих дітей. Ми тоді в тій позиції, в якій ну, ми ж створені, щоб прославляти Бога, так? Тому я вас зараз запрошую. Прославляти Бога! Щирим серцем, так? Так, як вам буде вдаватися. Зараз будемо співати пісню, таку також бойову пісню, так, прославлення, яке називається «Славлю тебе». Сонцем грають луги, і в найнепроглянішу ніч, коли білі страх навкруги. Славлю тебе, є мій Господь і Творець, є моя сила і міць, надія моя. Сонцем грають луги, і наївне пролянішу ніч, коли білі страх нам круги. Любий Ісус, ти моя мрія, радість ми, моя надія, ти є Господь, ти є мій Бог. Моя мрія, радість і мир, моя надія, ти є Господь, ти є мій Бог. Славлю тебе, є мій Господь і Творець, ти є моя сила і міць, надія моя.
духов'я світло, що під мій вендет. Ніколи не покинеш, бо так сильно полюбив мене. Твоя любов і світло, що під мій вендет. Ніколи не покинеш, бо так сильно полюбив мене. Твоя любов і світло, що під мій вендет. Ніколи не покинеш, бо навіки полюбив мене. І вам велика подяка. Ну як, трошки добре? Воно ж для вас добре, правда? Для всіх нас. І зараз ми хочемо заграти пісню, над якою ми з хлопцями працювали так, як то кажуть, по межі дощ. Так? Бо часом треба їхати в відрядження якісь службові. Часом просто тоді був цей блекаут, світло пропадало. Ми дуже рідко збиралися. Так? Але ми вже довгий час виношуємо одну пісню, так, якою ми працюємо, і ця пісня називається «Лине слава тобі». І це така, напевне, зараз така найсвітліша пісня, яку ми співаємо, і під яку можна просто собі відпочивати. Так. І також прославляти Бога. Слова там не складні. Зараз ще трошки дотягнемо того апарата. І навіть вдалося півтора-два місяці тому вже таке накопичення зробити цієї пісні. Я думаю, Господь благословить, то може до кінця літа ми її запустимо в прокат. Добре, Лине, слава тобі. Отцем і Духом Богом, єдинородний Син, твій престол, о Боже, є навіки і амінь, престол і навіки. Ти мій Господь, цар царів, ти є Бог єдиний, Бог єдиний, заплати за мій гріх. Тебе слав людині, ти мій Господь, цар царів. Амінь. Іде слава тобі, вічний царю віки, повний милості, милосердя Ісус. Цар слави, з Отцем і Духом Божий, єдинородний Син, твій престол, о Боже, є навіки, амінь, престол твій навіки. Ти мій Господь, цар царів, ти є Бог єдиний, Бог єдиний.
Тебе слава людині, слава людині, ти мій Господь цар царі. Амінь. Ти прийшов у цей світ, як слуга для всіх, де в себе самого заплатив за мій гріх, щоб придбати мене для життя нового. Ти прийшов у цей світ, як слуга для всіх, де в себе самого заплатив за мій гріх, щоб придбати мене для життя. Бачите, ми ту пісню якраз і словом «Амінь» закінчили. Так. Ото й була наша програма. Маленька програма така, бойова і прославлення. І, ну вам як, нормально? Слава Богу, так. Дуже вдячні вам. Ми подолали невеликий шлях, так? А Господь аж з неба мав спуститися, щоб нас врятувати. Так що вся слава Йому, так? Ще? Добре, ну яку вам пісню заспівати? Славлю тебе! Добро. А тільки прохання, будь ласка, вокалу не можете додати? Добре. То так буває. З тою пані особливі відносини, бо я сьогодні там в одній кімнаті був, їв і цей в капелюсі. То мені теж зауваження. Вона мені допомагає, бачите, що там відправляє трошки, слава Богу. Добре. Нам круто.
я, радість ми, моя надія, ти є Господь, ти є мій Бог. Любий Ісус, ти моя мрія, радість ми, моя надія, ти є Господь, ти є мій Бог. Славлю тебе, славлю тебе, ти є мій Господь і Творець, ти є моя сила і міць, надія моя, мій вінець, ти є поряд радісний день, коли сонце грають луги, і в найнепроглядніше. Славлю тебе, славлю тебе, ти є мій Господь і Творець, ти є моя сила і міць, надія моя, мій вінець, ти є поряд в радісний день, коли сонцем грають луги, і в найнепроглядніше. Нам круги. Славлю тебе, ти є мій Господь і Творець, ти є моя сила і міць, надія моя і вінець, ти є моя радісний день, коли сонцем грають луги, і в найнепро Дякуємо. Слава Ісусу Христу і мир вам. З Богом. Живе телебачення єднає. Молитва, євангелізація, служіння. У будні та свята єднаємо вірних, щоб молитись за Україну разом. Показуємо життя церкви і людей, що її творять по всьому світу. Звичайно, Божі заповіді. Дізнаємося про найважливіші події із життя церкви. Обговорюємо важливі суспільні та релігійні теми разом. Підписуйтеся на наші ресурси в соцмережах, коментуйте відео, поширюйте християнський контент. Також ви можете підтримати нас фінансово. Живе телебачення єднає. 10 років разом.